Постановою Кабінету міністрів номер 883 від 10 листопада, підписано Гройсманом, внесено зміни в пункті правил дорожнього руху, а саме в пункті 12.4, де змінено швидкісний режим в містах та населених пунктах з 60 км на 50 км. І чим буде передбачена відповідальність частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, саме санкцією штрафу в розмірі 15 неоподаткованих мінімумів, тобто 255 гривень. Щодо змін, які плануються у 2018 році у законопроєкті, який зараз знаходиться на стадії доопрацювання, тобто 7286, який прийнятий Верховною Радою 14 грудня 2017 року, де буде координально збільшення санкцій, штрафних санкцій. Також там більш опрацьовано і в нашу сторону краще буде оформлення п'яних водіїв, строки розгляду справи по 130, тобто буде збільшено з 3 місяців притягнення до 1 року, тобто для нас це буде трішки краще. Потім буде більша відповідальність водіїв, які позбавлені права керування. Тобто зараз вони, майже їх суд позбавив, вони мають можливість заплатити 510 гривень, тих 30 неоподаткованих мінімумів, і їздять далі. У нас таких випадків є достатньо. Патрульні часто виявляють, і знову ж їх притягують, і вони їздять далі. Тобто повторності і якоїсь чи кримінальної відповідальності за цю ситуацію немає. Тобто в 7286 там буде значно вищі санкції. Тобто якщо особа позбавлена права керування, тут в законопроєкті планується стягнення в розмірі 10 200 гривень.